вечора. Традиційно о цій годині до вашої уваги підсумок дня у викладі кореспондентів служби новин. Мене звуть Анастасія Мусатенко і сьогодні розкажемо про таке. Вирок 4 роки. Закінчився судовий процес над директором шкірзаводу, де загинуло троє працівників. Не дитячі проблеми малечі. Підгузки поставили під загрозу життя немовляти. Все для пацієнта. Кіровоградська обласна лікарня тягнеться до євростандартів. Далі більше і у подробицях. Сів за халатність. Новомиргородський суд на 4 роки ув'язнив директора шкірзаводу «Златопільський». Нагадаю, влітку минулого року на підприємстві хімічними парами отруїлися 4 працівника. Троє з них загинуло, один зазнав важких травм. Робітники за вказівкою керівника шкірзаводу у 40-градусну спеку чистили відстійник стоків. Біля ями з хімікатами працювали без респіраторів. За порушення правил безпеки на підприємстві з вересня минулого року директор знаходився під вартою. Суд визнав його винним і засудив до 4 років позбавлення волі. Проте з вироком не погоджується державне обвинувачення. Прокурори оскаржили присуд в апеляційному суді і вимагають збільшити термін покарання до 7 років ув'язнення. У ході досудового слідства було з'ясовано, що небезпечні роботи на підприємстві проводились за усною вказівкою керівника заводу. Він аргументував тим, що він не знав, що це небезпечні роботи, ніхто йому про це не повідомляв, а тому ніяких заходів він і не вживав. Близько 2 тонн алкогольного фальсифікату та 5 тисяч контрабандних пачок цигарок конфіскували обласні податківці. Протизаконний бізнес організував житель Кіровоградщини. На власному мікроавтобусі він привозив товар з Одеси. Горілку та коньяк у 1,5-літрових пляшках збував маленьким сільським крамницям. Заодно пропонував і імпортні цигарки, правда, без акцизних марок. Під час обшуку правоохоронці вилучили у чоловіка міцних напоїв на 32 тисячі гривень і майже на таку ж суму сигарет. Наразі фахівці вивчають склад підробленого алкоголю, триває досудове розслідування. На сьогоднішній день підковою міліцією встановлюється коло осіб, які купували даний товар, адже фальсифіковані горілчані вироби перевозилися без будь-яких дозвільних документів, тобто немає ні сертифікатів якості, сертифікатів відповідності. Навпомацки. В Кіровограді без електропостачання залишилися 25 тисяч абонентів через аварію на електромагістралі. З вчорашнього вечора світло зникло у багатоповерхівках мікрорайону Новомиколаївка. Дві лінії по 10 кВт кожна пошкодили екскаватором. Упродовж доби ремонтники обленерго відновлювали електропостачання. Через аварію довелося увімкнути резервні джерела енергії в лікарні швидкої допомоги. За відсутності напруги в помешканнях не працює індивідуальне опалення. Сім'ї з маленькими дітьми роз'їхались ночувати до родичів та знайомих по всьому Кіровограду. Спочатку світ виключили, потім включили на пару секунд, і він опять потух. Звісно, вдома автономне отоплення, все виключилось і стало в течение ночі дуже-дуже сильно холодно. Ми вимушені були з дітьми зібратися і уїхати до бабусі. Дуже холодно вдома. Звісно, нічого не працює, ні світ, ні телефон. Територія ТЕЦ міста Кіровограда – це територія, яка має велику інтенсивність кабельних мереж. Відразу після пошкодження даних кабельних ліній Кіровоградський РЕМ організував роботи по відновленню даних кабельних мереж. Були задіяна кабельна лабораторія, яка відшукала місто пошкодження. Наразі електропостачання на Новомиколаївці повністю відновлено. І до інших подій. В Кіровограді від памперсів постраждало 4-місячне немовля. Різкий хімічний запах нових підгузків мати відчула лише тоді, коли тіло дитини вкрилося червоними плямами і піднялась висока температура. Медики діагностували алергію із сильною інтоксикацією організму. Лише вчасне звернення до лікаря врятувало дитині життя, продовжить Леся Кришко. Мама 4-місячного Дениса показує ручки немовляти. На них ще й досі видно сліди від крапельниць. Хлопчика рятували від сильної інтоксикації організму. Дитина була майже вся, як наче от в опіках. І, понятно, була дуже безпокійна, і температура майже до 39 градусів. Перші висипи на шкірі під підгузником у немовляти з'явились тиждень тому. Далі яскраво червоні плями розповсюдились по всьому тілу. Таку реакцію, переконана жінка, викликали памперси. Саме цими памперсами ми користувалися від народження. Ми просто купили свіжу пачку. І от вийшло так. Рятувала немовля педіатр Ольга Бондар. Був набряк і гіперемія.
Розумієте? А потім, звичайно, воно ж всасується через шкіру, дитинка маленька, і пішло вже по всьому організму. Первоісточник – це памперс. Це добре, що у дитинки висипало воно тільки на шкірі, проявилося. А якщо воно може визвати набряк в усьому організмі, а особливо в дихальних шляхах. Памперси дають алергічну реакцію, однак з такими ускладненнями лікар зустрічається вперше. Зі схожими симптомами на минулому тижні лікувала ще одне немовля. До мене звернулися дві мами. Другий теж схожий, тільки в місці проекції памперса. Випадок не поодинокий, говорить і мама постраждалого малюка. Тільки серед її знайомих 5 дітей зі схожими алергічними висипами. Про захворювання немовля, що спричинили памперси, повідомляє виробника. Той звинувачення називає безпідставними і пропонує провести на своєму підприємстві внутрішню експертизу. Дуже серйозне заявлення, і ми як компанія не можемо так просто повірити на слово, якби це потрібно доказати. В теории, конечно, может быть какой-то гонорея и может быть какой-то дефект подгузников, но он не должен влиять. Експертизі виробника Ольга не довіряє і хоче сама зробити незалежне лабораторне дослідження. Спочатку звертається у Кіровоград стандартметрологію. Там таких аналізів не проводять. Вот она так хаматограф спеціалізована, у нас такого нет, у нас это не в галузі. Дніпропетровська спеціалізована, там є лабораторія, Харків, Київ. На один хімічний компонент, який найчастіше зустрічається у бавовняній продукції формальдегід, підгузки взялось перевірити Головне управління Державної санепідемслужби. Результати аналізів обіцяють оприлюднити через 3 дні. Внутрі три матеріали різних. Ось цей матеріал один внутрі. І якийсь наповнитель віддільний, і ось цей. Ми все окремо проведемо дослідження, все по-окремому, щоб встановити іменно, що там може бути. П'ятницю тоді можна буде і зробимо результати. Діти страждають, а батьки не скаржаться. В управління прав захисту споживачів скарг на якість дитячих підгузків ще жодного разу не надходило. У нас не надходило звернень щодо якості памперсів. Після пережитого мама Дениса перейшла на пелюшки. У квартирі вже не вистачає місця, де їх сушити. Каже, стало важче, але безпечніше. Звичайно, важче, але здоров'я дитини важніше. Леся Кришко, Микола Головко, Ілля Зеленкін. День за днем. Ця історія викликала резонанс у соціальних мережах. Батьки немовлят розповідають про схожу, подібну алергічну реакцію, яку викликали ті ж самі підгузки. Журналісти день за днем будуть слідкувати за продовженням цієї історії, тож чекайте на подробиці дослідження у наступних випусках. Все для пацієнта. Під таким гаслом нині модернізують головний медичний заклад Кіровоградщини – обласну лікарню. Капітальні ремонти, нове обладнання, доступні та якісні медичні послуги. На такі реформації заклад чекав десятиліття. Нині ж його облаштовують за євростандартами. Аби показати усі перетворення лікарні, її керівник Лариса Андрієва облаштувала для місцевих журналістів екскурсію. Про побачене розкаже Ольга Склярук. Зміни очевидні ще з надвору, хвалиться керівник обласної лікарні Лариса Андрієва. Розпочато зовнішнє утеплення стін та заміна усіх вікон закладу, а їх майже 1000. Температура в приміщеннях була не більша, ніж 14-15 градусів, на сьогоднішній день це 22-23 градуси. Чому ці приміщення? Тому що тут знаходяться операційні, тобто людина лежить на операційному столі і, самі розумієте, в таких умовах оперувати це дуже складно. Перебудовують і в'їзд до приймального відділення. До цього він був непристосований для зручного ввезення хворих. Для того, щоб можна було правильно заїхати і правильно вигрузити хворого. Саме ж приймальне відділення теж змінюється. Тут обладнають окремі санпропускники для жінок та чоловіків. Чого не було раніше, показує головний лікар. Поряд з приймальним відділенням на першому поверсі облаштують і діагностичний центр 3-го рівня. Всі хворі, які проходять через консультативну поліклініку, які незрозумілі в районах, приїжджають до нас на консультації і через консультативні поліклініки можуть попасти до нас в цей діагностичний центр. Для центру вже закупили кілька ультразвукових апаратів. Вони розширять методи діагностики, кажуть медики. Запрацювати ж вони мають вже найближчим часом. Наше українське обладнання, воно доволі качественне, зображення дуже хороше, показу уважень по його роботі у нас немає. Благодаря цим закупкам у нас була велика проблема з дослідженням серцево-судинної системи. Ми придбавши цей апарат, зараз проблеми з серцевою судинною системою, у нас проблем немає. В ногу з часом працюватиме і ендоскопічне відділення майбутнього центру, розповідає його завідуючий. В осмотр лору врача, якщо це осмотрюється на носоглотку, то це дуже больно, скажімо так. Нашим апаратом, який має 2,5 мм толщину, безболезненно практично він проходить в нос, і доктор отримує повну картину всієї патології, яка на пути цього апарата. І, відповідно, больной не уходить в сльозах. А це нове обладнання
обладнання для проведення гемодіалізу. Воно більш якісно очищатиме кров, а відтак подовжуватиме життя хворому. Воно дозволяє відмовитися від звичайного гемодіалізу, на якому ми працювали на протягом останніх 17 років, і внедрити абсолютно нову методику лікування – гемодіафільтрація. Цей метод є золотим стандартом лікування больних з острою і хронічною почечною недостатністю в Європі. Модернізували і клініко-діагностичну лабораторію. Це автоматичний аналізатор для проведення біохімічного аналізу крові. Завдяки йому розширився перелік аналізів та зменшилась їх тривалість. Перше за останні 20 років капітально відремонтували і стерилізаційне відділення. Раніше медикам доводилося постійно боротися з сирістю та грибком на стінах. Це відділення було, якщо можна сказати таким словом, убите. Мабуть, ну, розумієте, що тут йде стерилізація, і якщо з потолка сипеться грибок, а там десь ще хужий грибок, то як можна стерильний матеріал видавати із цього відділення? Вже незабаром тут стоятимуть 8 парових та сухоповітряних стерилізаторів. І це відділення стане найкращим в області, впевнений завідуючий операційним блоком Микола Есаулов. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «День за днем». Здаєш квартиру – плати податок. Правоохоронці взялися за тих, хто нелегально здає в оренду житло. Від прибутку власники помешкання мають сплачувати 15% податку і 17%, якщо сума за оренду перевищує 10 тисяч гривень. Такі правила в податковому законодавстві діють не перший рік. Однак охочих легально заробляти на власному житлі не більше. Не лякають підпільних бізнесменів навіть штрафи. Тож цьогоріч податківці шукатимуть неплатників активніше. Здрасте. А можна газети з об'явленням з квартирами? Студентка Юлія вже другий місяць поспіль безрезультатно шукає, де вигідно винайняти житло. Із Миколаївської області навчатись у Кіровоград дівчина приїхала 3 роки тому. В гуртожиток тоді не влаштувалась. Разом із подругами за оголошенням у газеті орендувала квартиру. Стипендію я взагалі не отримую. І за мене платять мої батьки. Тому і за житло платять батьки, і за навчання платять батьки. Місяць чоловіка виходить 400 гривень, ми живемо в двокімнатній квартирі, 4. Виходить 2 дівчат в одній кімнаті. Однак нині власниця квартири повідомила про підвищення ціни за оренду. Тому дівчина шукає нове помешкання. Аби не потрапити до шахраїв і мати хоч якісь цінові гарантії, Юлія хоче договір оренди укласти офіційно. З моєю хозяйкою ми договір не укладали. В неї є лише мої паспортні дані, номера телефонів і все. Ну, мені хотілося, щоб було краще. Взимку, наприклад, холодно буває дуже. Не дивлячись на це, що хазяйка обіцяла, що буде тепло, якби, але не дотримують свої обіцянки. В обласній прокуратурі кажуть, така несумлінність орендодавців може їм дорого коштувати. За неподачу даної декларації, перше, адміністративна відповідальність відповідно до адміністративного кодексу стаття 164 від 3 до 8 мінімальних неоподаткованих мінімум громадян, а також фінансова відповідальність передбачена статтею 121 Податкового кодексу України. Від жителів Кіровоградщини, які здають своє житло в оренду, торік до обласної податкової надійшло декларацій на суму 500 тисяч гривень. Аби заохотити людей розповідати про свої доходи, правоохоронці запровадили електронну звітність. При наявності спеціального електронного ключа орендодавець може заповнити декларацію через інтернет, не виходячи з дому. Станом на сьогоднішній день, на лютий місяць, декларують даний податок, але неохоче. Всі чекають до останнього дня. На сьогоднішній день по даній категорії здано біля 40 декларацій, задекларовано самостійно 38 тисяч гривень. Ріелтори ж кажуть, що 90% їх клієнтів не бажають здавати своє житло в оренду офіційно. Я думаю, до определеного моменту вони не будуть платити налоги, поки налогова крепко за це не візьметься. Частіше декларують свої доходи ті, хто здає приміщення не під житловий фонд. Ріелтори ж впевнені, орендодавці знайдуть вихід, як ухилитися від податку. Люди будуть знімати квартиру по заниженим, з указанням заниженої стоїмості і, відповідно, платити буде менше налогу. Все остальное буде подаватися в конверті. Скоріше всього, ціна підніметься на якийсь процент, не обов'язково на 15%, але на якийсь процент вона підніметься. Юлія ж за 2 місяці пошуку квартири за оголошеннями в газетах жодного разу не потрапила на відповідальних орендодавців. Завіряти договір оренди житла у нотаріуса поки що ніхто не захотів. Тому дівчина збирається звертатися за допомогою до ріелторських агенцій. Скажіть, будь ласка, а договір можна скласти?
Договор, а мы ж не, я ж не гесто, то я так для семьи хочу закрыть квартиру. А как договор? Это ж мы от руки написали. Ігор Токареля, Зеленкін, «День за днем». Білу пляму в історії заповнено. В Кіровоградському музеї імені Кароля Шимановського відкрилась виставка народних музичних інструментів минулого століття. Вона має назву «Домра в нашому краї. Сторінки історії». Дотепер цей період був не вивчений місцевими музикознавцями. Виставку присвятили трьом народним інструментам – домрі, мандоліні та балалайці. Доповнили експозицію світлинами, афішами та програмами виступів музикантів 20-30-х років. Під час виставки відвідувачі змогли також почути наживо звучання домри. Приурочили експозицію до Всеукраїнського фестивалю виконавців на народних інструментах «Провесінь», який днями пройде в обласному центрі. Виявляється, і в 20-ті, і в 30-ті роки у нашому місті вже досить активно працювали, виступали на великих сценах, на концертах в рамках філармонійних програм до сторіччя з дня народження Чайковського, наприклад, на олімпіадах, які проводилися в Києві, виступав колектив домристів. Такими були новини сьогодні. Бажаю вам приємного вечора, але не прощаюсь. Підсумує інформаційний блок. Тема дня. Сьогодні говоримо про грип та застуду і про те, як вберегтися від хвороби. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA. Кожного дня з нами відбуваються найрізноманітніші події. Деякі нам приносять радість та задоволення, деякі засмучують, але я гадаю, що кожен погодиться, що чудова погода з самого ранку може надати дню гарний початок і зарядити бадьорим настроєм надовго. А я хочу нагадати, що не дивлячись на усі можливі сюрпризи природи, за будь-якої погоди вам буде комфортно і зручно за кермом Nissan Note. Яскравий, динамічний і просторий Nissan Note. Nissan Note для всіх моментів повного життя. На весь модельний ряд 2012 року діє спеціальна пропозиція. Звертайтеся до офіційного дилера Nissan Omega Motors. В студії Анна Усікова, і вже за мить ви дізнаєтесь, яку погоду очікувати 20 лютого. Отже, по Кіровограду та області можливі опади у вигляді снігу. Вітер північно-західний від 3 до 5 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до мінус 2, вдень від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Температура повітря по місту вночі від мінус 1 до мінус 2, вдень 0 плюс 2 градуси вище нуля. Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген за годину. Гарного вам настрою, незалежно від погоди, і залишайтесь з нами на хвилі каналу «Кіровоград». Сімнадцятий рік поспіль в Олександрії відбувся відкритий чемпіонат області з військово-спортивного багатоборства. Традиційний турнір присвятили 24-й річниці виведення радянських військ з Афганістану. Одне із найголовніших завдань цих змагань – патріотичне виховання молоді, кажуть організатори турніру. На протяжі більше 20 років Український Союз ветеранів Афганістану і є учредителем майбутнього України, займався і займається воєнно-патріотичним і спортивним воспитанием детей. В Кировоградской области 8 военно-спортивных клубов, которые уже более 20 лет воспитываем мы детей. Учасниками чемпионату стали 160 спортсменов разного віку, от детей до дорослих. Вони представляли не лише Кировоградщину. В этих соревнованиях принимают участие сборные команды города Кировограда, Александрии, Знаменка, Новгородки, Долинска, Ульяновки. Это соревнования открытые, поэтому здесь присутствует сборная команда города Черкаси. Олександрієць Дмитро Кучеренко вдруге виступав на чемпіонаті області. Він став переможцем турніру. Але золота медаль для юного спортсмена не головне. Медалі отримаєш, це не головне, а
получишь опыт. Вот это самое главное. Серед інших переможців тренерський штаб збірної області відзначив кіровоградця Сергія Будуна і Олексія Кравченка та Івана Омельяненка з Олександрії. Ці спортсмени складуть кістяк збірної області, яка у березні виступатиме на чемпіонаті України з військово-спортивного багатоборства. По итогам этих соревнований будет сформирована команда сборной Кировоградской области, которая в марте месяце примет участие в чемпионате Украины, который состоится в городе Харькове. Олександр Сметанко, Кирило Ющишин, Микола Головко. Новини спорту.